Донеччина – одна з найбільш медійно насичених областей України. За кількістю друкованих видань та телевізійних каналів ми посідаємо друге місце після Київщини. Глава області Андрій Шишацький, за ініціативою якого в облдержадміністрації відбувся круглий стіл, у своїй доповіді розповім журналістам про досягнення Донеччини і найближчі плани на майбутнє. І хоча ще існує немало проблем, все ж важливим здобутком губернатор вважає прийняття соціально орієнтованого бюджету. Бюджет Донецької області по доходам сформований, нам були завищені, увеличені доходи по сравнению з предыдущим годом, вище, ніж в середньому по Україні. Поэтому, знаєте, как бы розговори о том, що от какая-то это такая область так своя і так от к ней особое отношение, знаєте, хто везе, того і поганяє. Зупинився губернатор і на питанні охорони здоров'я в області. Тут також є певні напрацювання. 122 машини було в прошлом году куплено, будемо знову покупати скорої допомоги. 400, это было скорых 122, 489 НИВ, открыто 20, по-моему, 4 ФАПа за прошлый год. Будем дальше открывать. Після доповіді глава області відповів на запитання журналістів. Головні проблеми, на яких наголошували представники ЗМІ, це закритість влади, неадекватна реакція чиновників на критику, небажання конструктивно співпрацювати з медіа. Губернатор погодився із зауваженнями журналістів та пообіцяв їм всебічну підтримку. Продовжуючи тему плідної співпраці місцевих ЗМІ і владних структур, торкнувся голова області і непростої ситуації, яка сьогодні склалась у Красноармійську. Плохая ситуация, и явно все ухудшается и ухудшается. Без мэра город живет, город достаточно благополучный в налоговом плане. С нормальными можно работать инвесторами, правильно, которые чьи там шахты находятся, предприятия. Ну, глянуть на тот, грубо говоря, Димитров тот же, который вроде бы как менее благополучный, но при наличии нормального мэра, там совсем другая атмосфера, я туда приезжал, правильно? Все зависит от человека. Я думаю, что в ближайшие месяцы вопрос разрешится и будут выборы нового мэра. Я считаю, что очень надо Красноармейску новый мэр. Не могли не запитати журналісти у глави області і про подробиці авіакатастрофи, яка кілька днів тому сталася в аеропорту Донецька. Я приехал через полчаса после падения самолета. Было 19 экипажей скорой. На площадке меня, наоборот, испугало то, поливало, пеной было все залито. И мы все-таки надеялись, мы же не знали, сколько людей. Мы обыскивали 500-метровую зону вокруг самолета, может, где-то их разбросало. Одесса не знает, сколько от них людей. Поэтому я считаю, что и МЧС наша сработала как могло. І скорая. Всі сработали хорошо. Взагалі круглий стіл виявився насиченим, і губернатор не залишив без відповіді жодне запитання журналістів. Як зазначили представники ЗМІ, така співпраця між владою та медіа корисна для обох сторін.